Вітаю, друзі! Розпочинаємо наш ефір. Дякую за те, що ви з нами. Ми і надалі будемо аналізувати усе, що відбувається у нашій країні. І от наразі будемо говорити про проект бюджету, наскільки він реалістичний. А також обговоримо те, наскільки адаптувалися навчальні заклади до так званої посткарантинної реальності. Разом із нами у студії народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», а також заступник голови Комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Колебошин. Пане Сергію, вітаю. Вітаю. Дякую за запрошення. Я не дарма сказала, так, дякую за те, що ви погодились, не дарма сказала про посткарантинну реальність, тому що якщо поєднувати навчання ще навесні, коли всі були у дистанційному режимі, то вже зараз більш такий звичний процес для всіх. І ось дозвольте розпочати, будь ласка, з бюджетного процесу. Стартував він вчасно. Кабінет міністрів у зазначений термін подав проект бюджету до Верховної Ради. Тепер далі робота за профільними комітетами. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що цей бюджет має бути збалансованим та ефективним задля подолання так званої коронакризи та виходу із пандемії, спричиненої вірусом COVID-19. І от увагу у проєкті бюджету привернув чималий дефіцит, там близько 270 мільярдів гривень. Крім того, там передбачені видатки на Міністерство внутрішніх справ, і на медицину, і на збільшення видатки на 3 мільярди гривень на Службу безпеки України. От, пане Сергій, скажіть, будь ласка, чи можливо бути, наскільки він реалістичний, чи зможемо ми покрити цей дефіцит і виконати все заплановане? Дякую за запрошення, ще раз дякую за запитання. Дійсно, ви праві, бюджет, ну, це перший тільки крок. Да? Ми зараз почали працювати, зараз в комітетах активно працюють. Ми вже аналізували в нашому комітеті з питань освіти і науки. І незважаючи навіть на такий дефіцит, і дійсно, коли міністр фінансів презентував цей бюджет в п'ятницю в Верховній Раді, ці питання теж лунали. Ми чекаємо на відповіді повноцінні, а не просто на відповіді там за 20-30 секунд на трибуні. Тим не менш, ну, наприклад, з точки зору освіти, в нас теж є питання щодо окремих статей, окремих якихось положень цього бюджету. Ну, наприклад, нас дуже турбує і непокоїть, з нашої точки зору, наднизька сума, яка виділяється по цьому бюджету на ковід з точки зору освіти. Там, якщо я не помиляюсь, біля мільярду, і ну, це не зрозуміло, звідки брати тоді кошти на матеріально-технічне забезпечення школ для дистанційного процесу. А ми розуміємо, що так чи інакше, в деяких школах, в деяких навіть містах, в нас зараз все одно, в червоній зоні, все одно відбуваються процеси. Так, пане Сергію, в цьому контексті взагалі виникають питання, тому що навесні були виділені кошти з освітньої галузі до так званого ковідного фонду. І от перед початком навчального року освітній омбудсмен Сергій Горбачев заявляв про те, що кошти не повернуті. Тоді яка наразі ситуація? Я повністю тут погоджуюся з Сергієм Горбачовим і з нашим спільним баченням в комітеті, незалежно від політичних фракцій. Ми ще на початку червня неодноразово всім представникам і міністерства, і уряду казали, що на 1 вересня ми маємо вийти із забезпеченням школ засобами індивідуального захисту, із забезпеченням матеріально-технічним для дистанційної освіти і з контентом. На 1 вересня жоден з цих трьох пунктів на рівні центральних органів виконавчої влади не був забезпечений. Я про це неодноразово казав, в тому числі в цій студії. На тому тижні Верховна Рада проголосувала майже одноголосно постанову щодо виділення все ж таки коштів на освітні ці потреби. Більше того, там є і кошти на доплату педагогічним працівникам, бо вони теж, ну, фактично на поодинці із коронавірусом зараз. Є доплати медичним працівникам, є доплати працівникам органів внутрішніх справ, а вчителі, які щодня підлягають, ну, в групі ризику, скажімо так, цих доплат немає. Ми майже одноголосно проголосували Верховною Радою. Я дуже чекаю відповідних дій від Кабміну, від уряду щодо того, щоб ці кошти вже в цьому році могли потрапити до в школ, до вчителів, до освітнього процесу. На наступний рік ця сума, я ж кажу, надмала. 1 мільярд гривень, я не розумію, як брати на ці всі речі, на доплати і так далі, і так далі. Тому ми однозначно будемо в комітеті наполягати на тому, що підтримка комітету буде тільки, якщо це буде забезпечено. Також ми не бачимо коштів на забезпечення засобами протипожежними. Ми всі пам'ятаємо ті шалені трагедії, які відбувалися в нас в державі із пожежами. І або ці кошти плануються за рахунок залишків освітньої субвенції. Ми не бачимо ні розрахунків залишків освітньої субвенції, і ми не розуміємо, на що вони будуть витрачатися. Ми не бачимо програми по шкільних автобусах, яка щороку працювала. Ми не бачимо програми по
вбиральням в сільських школах, ми не бачимо програми по інтернетизації освіти і заведенню високошвидкісного інтернету до школ. Ці всі питання нас турбують. Також нас турбує питання, якщо казати про бюджет цього року, а вони дуже щільно пов'язані і з наступним, і з кожним роком, це неефективне використання державних субвенцій на місцях. Якщо подивитися на субвенції на нову українську школу, на спроможню школу, на купу ще там, на STEM освіту і так далі, які ми тут вибивали всі спільно, і Кабмін, і Верховна Рада, і комітет і так далі, і стан використання в окремих областях, зараз у нас, я нагадую, вже друга половина вересня, майже вересень закінчується, в областях там 3%, 7% використання. Тобто кошти знаходяться, кошти йдуть на місця, а там вони зовсім не використовуються. Діти йдуть на 1 вересня до школи не з новими партами, наприклад, не з новими вбиральнями і так далі. Це питання нас дуже турбує, і нам здається, що Міністерство освіти і науки мало б краще, скажімо так, менеджерити цю ситуацію. Тобто відповідну роботу проводити і з департаментами освіти, і з губернаторами, очільниками обласних державних адміністрацій і так далі. Пане Сергію, а чому така ситуація склалася, що немає взаємної співпраці із Кабінетом міністрів? Вже неодноразово лунали заяви про те, що немає, так би мовити, взаємності між парламентом та урядом? Діалог в будь-якому випадку є. Звичайно, що без діалогу неможливо, бо ми, скажімо так, різні гілки влади, і від гармонійної співпраці залежить функціонування всієї держави. Я розумію позицію Міністерства фінансів і Кабінету міністрів, коли, дійсно, ви казали, із шаленим таким дефіцитом бюджету треба щось зліпити таке, щоб держава працювала. Я не кажу, що цей проєкт бюджету з точки зору освіти, я аналізував його саме з точки зору освіти, є поганим та таким, що не може бути взагалі розглядатися. Звичайно, що шалена купа речей, які мають бути, скажімо так, враховані, там враховані. І тому це нормальний такий от процес, це процес діалогу, але зрозуміло, що в кожного свої позиції. Свої позиції в депутатів-мажоритарників, наприклад. І вони розуміють, що такі програми, як «Спроможна школа», мають бути продовжені, і в цьому бюджеті є 1 мільярд на цю програму. Я вважаю, що має бути як мінімум 1,5 мільярда, бо цей рік показав, ми відстояли, я вважаю, що нашим комітетом ми відстояли цю субвенцію під час секвестру бюджету, про який ви казали, і ми вже бачимо, що відкриваються школи на окрузі в мене, в вашій рідній Біляївці. Вчора буквально відкрилася школа, якраз яка була побудована за рахунок субвенції «Спроможна школа». Тому ми бачимо, що є програми, які працюють, і ми вітаємо те, що є ці статті. Але ми бачимо певні недоліки, і ми з ними будемо працювати. Це не є непорозуміння, це є нормальний діалог, під час якого в кожній сторін свої позиції, але і та сторона займають, звичайно, що державницькі позиції. Ну і крім того, проект «Велике будівництво» також сприяє будівництву нових шкіл. Зрозуміло, це і нові школи, це і нові дитячі садочки теж на окрузі, який я представляю, декілька дитячих садочків буде відкрито вже в цьому році, один вже відкритий. Це і стадіони, які відкриваються, це і дороги. В наступному році, я знаю, буде фокус великий на заклади культури, бо вони зазвичай за останнім таким остаточним принципом фінансуються. Цей проект дуже і дуже важливий, і ми бачимо його такий відгук в суспільстві дуже позитивний. Пане Сергію, а щодо інклюзивної освіти, у комітеті ви працюєте чи плануєте працювати над цим? Знаємо, що Міністерство освіти розробило проєкт, стратегію на 10 років стосовно інклюзивної освіти. Звичайно. І тут нас теж турбує, що та субвенція на інклюзивну освіту, яка була виділена в цьому році, майже не використана по всій державі. Ми вчора аналізували відсоток використання. Є області, де вона взагалі ще не використана. Тобто цим областям виникає питання, ці діти, ці особливі діти не потрібні чи що? І дуже великий, ми вважаємо, має бути, скажімо так, вектор уваги не тільки на матеріально-технічне забезпечення інклюзивного навчання, а й на навчання педагогів. На це менша увага приділялася минулі роки, і ми будемо наполягати на тому, щоб порядок використання цієї субвенції змінювався у відсоток більший для перепідготовки вчителів, для того, щоб вони мали розуміти, як працювати із такими дітьми, як має відбуватися цей процес. Певна така велика досить дискусія зараз виникає в суспільстві щодо долі інтернатів для дітей із важкими нозологіями. І тут ми дійсно бачимо, є розуміння, що такі інтернати мають бути збережені. Це зараз не про санаторні школи інтернати? Це не про санаторні школи. Якраз про санаторним школам більш-менш є консенсус, є перехідний закон, який ми прийняли, про зміни до закону про повну загальну середню освіту. Санаторні школи – це про інше. Це про інтернати для дітей з важкими нозологіями, для дітей, які слабо бачать або взагалі
не бачать, слабо чують або взагалі не чують, важкі форми ДЦП і так далі. От такі інтернати мають бути збережені, бо там дуже специфічна робота із такими дітьми, і занурити їх в звичайний освітній процес до звичайної школи, це буде, ну, це, скоріш за все, неякісна історія буде як для цієї дитини і батьків, так і для звичайного навчального процесу, для інших дітей, для вчителя, якому дуже важко буде працювати одночасно, навіть якщо в класі буде т'ютор. І тому тут є позиція, що ми такі будемо заклади зберігати. А ви сказали про те, що субвенція на інклюзивну освіту не використана. Дуже погано використана. Дуже погано. А як так сталося? Куди поділися ці гроші? Вони перенаправились у якусь іншу сферу? А вони сферу? Нікуди не поділися. Вони лежать зараз в обласних адміністраціях або там на рахунках розпорядників. І абсолютно не зрозуміло, чому не відбуваються закупівлі, там тендери, чому цей процес не, ну, як я казав, вже менеджериться саме на рівні місць. Бо держава надала цю можливість. Ці кошти, вони спустилися туди вниз. І якщо подивитися, я думаю, що найближчим часом я в себе на сторінці на Фейсбуці опублікую, може на сторінці комітету, відсоток використання субвенцій, то дуже багатьом очільникам обласних адміністрацій буде, ну, не досить комфортно дивитися потім в очі батькам цих дітей чи цим дітям. Ну, от ви знаєте, саме це і непокоїть людей, які займаються захистом дітей. Дуже багато експертів кажуть про те, що реорганізовують заклади, їх ліквідовують, а по факту, куди цих дітей направити на навчання чи на перебування, тобто немає. Ви абсолютно праві, коли ми кажемо, що в країні відкрито там декілька тисяч класів з інклюзивним навчанням, це поки що, бо процес триває, він важкий, він насправді важкий, бо це цілу інституцію ми фактично змінюємо. Це більше така от декларація на папері. Досить часто дитина приходить до інклюзивного класу, а вчитель чи т'ютер не вміють нормально працювати. І це довгий, важкий процес, але я абсолютно розумію позицію тих дітей і батьків, яким тут і зараз необхідна якісна освітня послуга, якісний сервіс. І коли вони це не отримують, їм в цій історії про досить важкий, довгий процес, їм це не цікаво. Вони знають, що в тому закладі, який реорганізували, вони отримували більш-менш якісну послугу. Дуже багато теж питань до інтернатної системи і так далі. Про це зрозуміло, що краще дитині в родині і так далі. Але ми зараз кажемо саме про інклюзивних, про дітей з особливими потребами, а не про дітей, позбавлених батьківського опіку, позбавлених дітей-сиріт і так далі. То, потрапляючи до звичайної школи, він не отримує цю послугу. І це вкрай погано. І саме тому ми зараз переглядаємо, скажімо так, і ті алгоритми, по яких це відбувається, і ті заклади, які мають таким чином трансформуватися. Це дуже-дуже важка робота. І не можна, скажімо так, в такому от, коли ми реформа, треба реформуватися і забувати про окремих дітей, окремі родини. Це точно неприпустимо. Ну, про це ми з вами, зокрема, взагалі в цій студії вже неодноразово говорили, що головне питання у цьому – це адаптація. Адаптація як і дітей з особливими потребами, як і звичайних дітей, їхніх батьків і вчителів, в першу чергу, тому що у нас навіть не вистачає кадрів. Як абсолютно, так. Да. В нас лише декілька, я точно зараз не перерахую, зовсім мало педагогічних вишів та коледжів готують взагалі, наприклад, тіфлопедагогів, сурдопедагогів, людей, які вміють працювати із дітьми з вадами зору. Це дуже-дуже важка історія з тим, щоб, ну, насичити кадрами саме в цей процес. Взагалі не в окремих областях, це по всій державі такий шалений кадровий голод, спеціалісти до інклюзивно-ресурсних центрів, всі ці спеціалізовані педагогіки і так далі, їх мало, їх не вистачає в державі. І от я ж кажу, що вектор уваги має бути не тільки і не стільки на матеріально-технічне забезпечення, воно має бути, звичайно, а на підготовку та перепідготовку саме таких спеціалістів. Зрозуміло, повернемося до навчання в умовах карантину. От я знайшла новину про те, що наразі школи можуть не використовувати 12-бальну систему оцінювання і навіть по деяким предметам ставити відміну. Ну, по-перше, в початковій школі взагалі, ви ж знаєте, що в перших класах нас так, немає. Там немає. Да. Взагалі, це велика дискусія щодо оцінювання, щодо якості оцінювання, бо оцінювання в нас досить часто, воно стає, скажімо так, таким елементом спонукання і так далі, замість того, щоб це був елемент такий формувальний. Йде дискусія щодо того, що оцінювання в по деяких предметах має бути критеріальним. Критеріальним це означає, що, ну, наприклад, якщо ми кажемо про іноземну мову, то окреме оцінювання, воно вже є за аудіювання, за роботою з текстами і так далі. Оцінювання під час роботи всередині певної теми, ну, наприклад, дитина отримує там 7,
3, 9 і так далі, але підсумкова оцінка тематична може бути і 10, і 11, хоча, здавалося б, 3, 7, 9, бо це елемент формувального оцінювання, бо ми підказуємо, тут тебе погано, тут погано. Це не страшно помилятися, бо діти в гонитві за цими оцінками, вони бояться помилитися. Нормально, трійка так трійка, дев'ятка так дев'ятка, але коли ми попрацювали всередині теми і виходимо на тематичне оцінювання, то воно може бути і 12, і 11, і так, і навпаки. Він всередині теми працював на десятку і так далі, але на виході щось не так пішло. Взагалі, до оцінювання в системі освіти не тільки в Україні, а по всьому світу переглядається зараз ставлення. Є країни, наприклад, в Нідерландах, до 7-го чи до 8-го класу, здається, взагалі немає оцінювання. Тому певна така от академічна свобода, яку школи отримали внаслідок прийняття закону, в тому числі про повну загальну середню освіту, вона дозволяє школам визначатися всередині цього процесу. Але на виході ми розуміємо, що все ж таки в атестат, який дитина отримує, оцінки потрапляють, бо держава має все ж таки якимось чином зрозуміти, а як успішно ця дитина закінчила цю школу. Для цього ЗНО, для цього річне оцінювання і так далі. Ну, тобто оцінки мають, взагалі оцінювання має мотивувати, а не навпаки там дискримінувати. Допомагати так? дитині, да. Розкривати Це може себе. Бути оцінка не якась там, наприклад, цифра якась, це може бути щось інше. Але тут треба дивитися на критерії, бо з однієї точки зору є окрема дитина, для якої оцінки взагалі не потрібні, бо вона мотивує себе по-іншому, а є дитина, якій ці оцінки необхідні, бо саме це є для дитини мотивацією, цікавістю і так далі. Але є державний інтерес, а тут, вибачте за таку термінологію, такий промисловий масштаб праці, і треба якась критеріальна система, стандартизація того, наскільки успішно дитина виходить зі школи, наскільки успішно ця школа працює і так далі. І тут без якогось оцінювання, в тому чи іншому вигляді, ми точно не зможемо обійтися. Зрозуміло. Пане Сергію, наразі на обговоренні знаходиться законопроект про освіту для дорослих. Дуже цікавий момент. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що передбачає взагалі, задля чого запровадження? Да, ми отримали цей законопроект від Міністерства освіти і науки, тобто він поданий від Кабміну. Ми працювали над схожим законопроектом теж в себе в комітеті. Зараз будемо дивитися, зараз якраз буде формуватися робоча група, ми будемо з цим законопроектом працювати. Це дуже важлива історія, яка стосується і післядипломної підготовки. Ми ж кажемо, що освіта – це ситуація, яка з людиною має траплятися все життя, а не тільки школа, виш і все. Да? Це стосується і перепідготовки, і отримання певних кваліфікацій. Це стосується і якихось додаткових там послуг для дорослих з точки зору цих центрів, які готують там тим чи іншим спеціальностям врегулювання роботи, в тому числі навіть і якихось речей, там, наприклад, отримання посвідчення водія, це теж певна освіта і так далі. Тут така дуже щільна кореляція буде із новим законом про професійну освіту, який теж виходить з комітету, бо там деякі питання перепідготовки, перекваліфікації, вони дуже щільно пов'язані. Тому ми не розглядаємо цей закон окремо від закону про професійну освіту. Ми будемо зараз тісно працювати саме з двома цими законами. І дуальна освіта теж відноситься сюди? Так, поєднання. Так. Там більше в професійній освіті це, але це теж може казати про освіту дорослих. Да. Там деяка термінологія, там треба узгоджувати терміни, бо йдеться про одне і те ж, але різними термінами, наприклад. І щоб в нас не відбувалося дублювання системи, ми маємо якраз їх в комплексі розглядати. А підхід, є законопроект «Освіта для дорослих» і підвищення кваліфікації всім звичним. А це там, всередині. Це все теж передбачено, так? Так. Зрозуміло, пане Сергію. І там доля, в тому числі, так званих академій неперервної освіти, те, що раніше звалося Інститут перепідготовки вчителів, там теж всередині цього закону зашито. Це просто все унормовано та усучаснено вже. Так. Зрозуміло. Почули вас. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що з нами разом у студії в ефірі програми «Політика ЮА» був народний депутат України, представник фракції «Слуга народу», а також заступник голови Комітету з питань освіти, науки та інновацій Сергій Колебошин. Говорили про освітній процес, а також бюджет нашої країни на 2021 рік. Дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами. До зустрічі у наступних ефірах.